Росія знову відмовилася від свого військового. Міноборони РФ заперечили, що Віктор Агеєв, який 24 червня потрапив у полон на Луганщині, їхній солдат. Офіційна версія Москви: Агеєв звільнився з армії ще торік у травні. Однак мати бійця та його товариші по службі підтвердили російській службі BBC, що Віктор був контрактником. Про це на своїх сторінках в соцмережах писав і сам затриманий. Мовляв, перебуває на окупованій частині Донбасу. Я нагадаю, так само 2 роки тому Росія відмовилася від 2 полонених спецпризначенців Олександрова та Єрофеєва.